Вони не зійдуть з місця, допоки керівництво країни їх не почує. Розбивши наметове містечко, активісти Руху нових сил цю ніч провели на Банковій. А ще заблокували усі входи та виходи з Верховної Ради. Нагадаємо, 17 жовтня у столиці зібрався кількатисячний мітинг. Люди з різних куточків України вимагали від можновладців виконати обіцяне. Йдеться передусім про зняття депутатської недоторканності, ухвалення нового виборчого закону та створення антикорупційних судів. Вони дивляться на нас з вами і думають, як би черговий раз обманути чи обхитрити тих наївних українців, які сьогодні приїхали під Верховну Раду, начебто щось вимагати. Ми їм даємо останній шанс сьогодні виконати ті обіцянки, які вони нам давали впродовж 3 років. Ми збираємося йти до кінця, до переможного кінця, для того, щоб ці зміни на кінець відбулися реально. Акція протесту «Робіть або йдіть геть» вперше об'єднала найвідоміші громадські організації та політичні партії. А це об'єднання «Самопоміч», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Рух нових сил, Автомайдан, Національний корпус, Центр протидії корупції тощо. Натомість народні обранці, проігнорувавши те, що коїться під стінами Верховної Ради, вирішили взятися за медичну реформу. Сьогодні ви бачили, хто бачив, я бачив, я слідив. За обкормленими мордами ППшников и Народного фронта и других их посыпак, которые, прячась за процедурой, выполняли задание и заказ одного человека. Одного человека не принять ни один закон, не послушать то, что вы хотите от них услышать, і далі проделати вид, як будто нічого не відбувається. Тож люди вирішили у жодному разі не відступати. Чому я сьогодні тут? Тому що я вже борюся з цією злочинною владою не перший рік, і вона надалі дослухається до наших слів. Я, наприклад, настроєний більше радикально, зробити більше рухів, бо наскільки вже є практика пісеньками і мирними вигуками, це нічого не приводить. Депутати цинічно і брутально обманюють свій народ, не дослуховуються до нього. Більше того, вони ігнорують, вони навіть не хотіли сьогодні з нами спілкуватися. Тому наші вимоги абсолютно прості, чіткі, і я думаю, що ті депутати, ми все ж таки взиваємо до їхньої совісті, до їхньої сумління, якщо в них ще є, щоб вони дослухалися до людей. Учасники акції протесту обіцяють залишатися під Верховною Радою до четверга. Тоді народні обранці мають намір знову зібратися на пленарне засідання.